Доброго вечора. Ви дивитеся «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Головний стадіон Тернополя готують до футбольних ігор команд першої ліги. Нещасний випадок стався у Тернополі. Автомобіль збив вагітну жінку. Суд не дозволив будувати багатоповерхівку біля храму святих Володимира й Ольги на вулиці Пилипа Орлика в обласному центрі. Тернополяни не поспішають купляти кавуни та дині. Спочатку до новин з України. Сьогодні відбулося засідання Кабінету міністрів України, на якому прийняли рішення про приватизацію контрольних та блокуючих пакетів акцій 39 обласних і міських газових господарств. Голова Фонду державного майна Олександр Рябченко повідомив, що наступним кроком буде прийняття Кабміном умов приватизації пакетів акцій цих підприємств. Якщо всі необхідні процедури будуть виконані, газові господарства приватизують восени. Не лише вирости, а й зберегти та вигідно продати. Проте, чи рентабельно вирощувати пшеницю, як наростити виробництво овочів і забезпечити гідні зарплати селянам і недорогі продукти городянам? Йшлося на виїзному засіданні колегії Міністерства аграрної політики та продовольства України за участі міністра. Останнім часом в Україні спостерігається зростання площ теплиць. Та при цьому вирощування тепличних культур покриває менше 2/3 від потреби. Йшлося на колегії. Представник інвестора проєкту «Село майбутнього» Оран Каріва розповів, що під час втілення проєкту планується використовувати нові технології зрошення та будувати теплиці. У рамках проєкту ми плануємо збудувати тепличний комплекс площею 20 гектарів із застосуванням провідних ізраїльських і голландських технологій. Теплиці будуть виробляти 12 тисяч тонн томатів на рік. Питання про ціни на хліб і зерна нового врожаю також ставилося керівництву Мінагрополітики. Сьогодні ми повинні боротися за те, щоб так званий хліб широкого вжитку, який в нас має таке названня хліб, він був якісний. І взагалі збавитися від розуміння соціальний хліб, хліб широкого вжитку, так чи ні? Качественный хлеб. Вот это единственный индикатор, который должен быть для потребителя. Після проведення сертифікації зерна Україна зможе постачати його навіть до Америки, заявив міністр аграрної політики та продовольства України. Однак вчені застерігають, будь-яка інтенсифікація сільгоспвиробництва та бажання отримати все більше та більше має ризики. Мовляв, раніше вміст гумусу в ґрунтах був 10-12%. Зараз у наших ґрунтах на Харківщині це 5-5,5, і добре, якщо ми маємо 6%. Я думаю, що це зона відповідальності всіх нас з вами, шановні колеги, тому що ми відповідальні не тільки за валове виробництво, але й збереження землі як засобу виробництва. У світі є тенденція до повернення покупців із супермаркетів на ринки, говорилося на колегії. Та ціни на сільгоспродукцію для кінцевих споживачів не повинні зростати за рахунок спекуляцій посередників. На Харківщині це питання вдається розв'язувати за рахунок продажу товарів із села на спеціальних ярмарках. По большому счету обійшлись без посередників. Ті, хто скупав за безцінок у производителя на ринках, а потім з великою націнкою продавали це тим людям, які приїжджали на ринки. Дана система – це не просто можливість и в дальнейшем поддерживать низкие цены на местные продукты питания. Это еще возможность создания новых рабочих мест в нашем регионе, особенно на селе. З нагоди святкування 1025-ї річниці хрещення Русі у Кривому Розі на території Спасо-Преображенського кафедрального собору відкрили пам'ятник єпископам Онуфрію та Порфирію, які є покровителями міста. Монумент став важливою складовою соборної площі перед Спасо-Преображенським кафедральним собором. Пам'ятник цим священномученикам, які вшановуються православною церквою, є перший на території країн СНД. Благоустрій прилеглої до пам'ятника території у вигляді 12-метрового кола, від якого у трьох напрямках розбиті алеї символізують трійцю. Тепер у жителів Кривого Рогу є свій оберіг.
Вони служили Богу та залучали довіру людей. Онуфрій та Порфирій нині покровителі Кривого Рогу, а раніше були численні арешти, заслання і страта. У 1937 році у Казахстані розстріляли Порфирія, а у 1938 у Хабаровському краї – Онуфрія. Доля святого тривалий час була невідома. Тільки в останні роки знайшлися відомості про його життя. В 2001-му обидва були канонізовані як священомученики. Увіковічувати їх в бронзі взявся Володимир Токар. Почав ще наприкінці лютого. За рекордно короткий термін – 2 місяці – майстер розробив моделі. Причому одна вийшла далеко не одразу. Не виходив образ Онуфрія, архієпіскопа Онуфрія. І він якось в один день в мене вийшовся. І наступного дня я в житньому опісу довідався, що це був його день народження. Каже, пам'ятник виготовлено якісно. Матеріал дозволяє давати гарантію у сотні років. Серйозний матеріал з додатком кремнію, тому це дуже довговічна бронза. І практично, якщо пам'ятники у Європі стоять по 500 років, то це може простояти ще більше. І благих податів, і тебе славу висилаємо. Щоб стояв довго та тішив людей, монумент освятили, а представники влади та городяни поклали до пам'ятника квіти. Освячаю пам'ятне зображення. Ми говоримо будущим поколінням, що тільки на основі православної віри, тільки на християнському мировоззрінні є будущее в нашому Отечестві. Благодаря тому, що по нашій землі ходили такі святі, ми можемо і розуміємо, що таке бути і відчувати себе українцями, що таке славити Бога і що таке жити на нашій землі. Криворожани у захваті, що тепер всі містяни мають оберіг. Вірять, доторкнувшись до святих, вилікуєш душу. Для людей це буде, знаєте, як, ну, немножечко підіймуть в душі якісь святі чувства. Скульптури, вони одушевлені. Вот, поэтому, ну, действительно, идет такая большая энергетика. Відкриття пам'ятника Онуфрію і Порфирію присвячене 1025-й річниці хрещення Русі. Дніпропетровщина активно приєдналася до святкування цієї дати, тож урочистості продовжуватимуться. Тепер до новин краю. Голова облдержадміністрації Валентин Хоптян вручив орден за заслуги 3-го ступеня учаснику Великої вітчизняної війни Павлу Дзюбенку. Далі у сюжеті. Керівник краю Валентин Хоптян привітав Павла Дзюбенка з цією державною нагородою та подякував за героїзм у роки Великої вітчизняної війни. Час проходить, може десь якийсь мірі, дехто старається історію переписати, дехто старається оцінки свої розставити, але те, що ви зробили, це воно не підлягає ніяким сумнівам, ніякій переоцінці. Ви зробили все, щоб ми сьогодні мали можливість жити під ним мирним небом. Учасник Великої вітчизняної війни Павло Дзюбенко пережив немало лихоліть. Каже, що війна – це найстрашніше у житті. Мені Україна – це мать. Мені Україна – це душа. Ми як підходили до української землі. Це прямо було чудо, яке ми відначали не знали, що це, що, куди ми йдемо, як ми йдемо. А тут пулі свистять. Треба боронитись і йти далі. Ну, слава Богу, осталися живі. До кінця року відзначать усіх ветеранів Великої вітчизняної війни краю. Гру на Тернопільському стадіоні побачить вся Україна. Наразі його облаштовують камерами. У п'ятницю тут тернопільська Нива гратиме з Миколаєвом. Гра Ниви з Миколаєвом важлива для тернопільських футболістів і вболівальників. Тому підготовка має бути серйозною. Я хотів би привітати футбольну команду Нива і всіх болівників Ниви. А я хочу сказати, що тернополяни, вони великі патріоти, вони люблять свою команду. І надіюся, що в п'ятницю тут буде друга гра, а першу гру, ви знаєте, ми провели в Полтаві.
І приємно, що перша гра на виїзді в Полтаві, яку виграла наша команда 2-1, з чим я теж вітаю всіх. І надію, що він буде показаний цікавий, змістовний футбол. Це буде, звичайно, у п'ятницю. На стадіоні працюватиме 5 камер. Для них облаштовують спеціальні платформи. Площадки, які стоять на офсайдних лініях, то вони мають розмір 2 на 2 метри. По центральній лінії поля ця платформа має розмір 2 на 5 метрів. Там буде знаходитись 2 оператора. Ще один майданчик чи платформа має бути заворотна і одна по центральній лінії поля на протилежній трибуні. Президент футбольного клубу «Нива» зауважив, що технічні питання до матчу вирішать. У нас один із найкращих стадіонів взагалі в Україні. І, до речі, ми так само думали, що можливості нашого стадіону, в тому числі і для ведення прямих трансляцій, вони є. І ми в чому були впевнені. Але коли приїхала група техніки, значить, телеканалу на футбол, вони подивилися і сказали, що значить, при такому розташуванні стадіону, трибун, неможливо вести пряму трансляцію. Через те, в них були дати дані нам рекомендації, щоб ми підготовили 5 площадок для того, щоб можна було б професійно вести телетрансляції. Гру тернопільської «Ниви» транслюватиме центральне телебачення. У Тернополі водій Міцубісі наїхав на вагітну жінку. ДТП трапилося поблизу центрального ринку по вулиці Шептицького. Потерпілу шпиталізовано у Тернопільську комунальну міську лікарню швидкої допомоги номер 1. Сьогодні близько 11 години, 20 хвилин, по вулиці Шептицького, водій автомобіля Міцубісі, рухаючись з напрямку об'їзної дороги, здійснив наїзд на пішохода, жінку 83-го року народження. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди пішохід з отриманими травмами поміщений в першу лікарню. На даний момент встановлюються обставини дорожньо-транспортної пригоди. Враховуючи вище викладене, хотілося все ж таки ще раз наголосити до учасників дорожнього руху, звернутися до учасників дорожнього руху під час переходу вулиці, здійснювати перехід вулиці на пішохідних переходах і також звертати увагу на транспортні засоби, які рухаються по проїзній частині, чи вони зупинилися і надають перевагу в русі пішоходам. Категорично забороняється переходити проїзну частину поза межами пішохідного переходу, так як в даний перехід може бути небезпечним саме для пішохода. З початку року на дорогах області трапилося 33 дорожньо-транспортних пригоди з участю пішоходів, в яких 7 пішоходів загинуло та 27 отримали травми. Лікарі діагностували у пацієнтки перелом кісток тазу, стегневої кістки, кісток передпліччя. О 17:30 наші кореспонденти зв'язалися з головним лікарем Тернопільської комунальної міської лікарні швидкої допомоги номер 1 Ярославом Чайківським. Він по телефону повідомив, що жінці зробили операцію. Стан її важкий, але стабільний. В обідній час в лікарню було доставлено пацієнтку каретою швидкої допомоги. Це молода особа 83-го року народження, яка була збита машиною в районі овочевого ринку на вулиці Шептицького. Пацієнтки були досить серйозні пошкодження, зокрема в неї діагностовано перелом кісток тазу, перелом стегнової кістки, перелом кісток передпліччя. Також пізніше було діагностовано вже в лікарні розрив сечового міхура. Окрім того всього, пацієнтка є вагітною і вагітність становить приблизно 23-25 тижнів. Станом на даний час хвора з операційної переведена в реанімаційний зал. Стан пацієнтки важкий, але стабільний. Продовжується активне лікування. Загроз життю і загроз для плода в даний час немає.
Розслідування резонансного ДТП, внаслідок якого постраждала вагітна жінка, на контролі керівництва прокуратури області. Встановлено, що водій автомобіля скоїв наїзд та переїхав вагітну жінку на проїжджій частині дороги. Відомості про правопорушення внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Та слідчі УМВС України в області розпочали кримінальне провадження стосовно посадової особи одного з тернопільських вищих навчальних закладів, який перебував за кермом автомобіля, за статтею 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами», повідомляє прес-служба прокуратури Тернопільської області. Будувати багатоповерхівку біля храму святих Володимира і Ольги на вулиці Орлика заборонив суд. Історія, що почалася у лютому цього року, набула розголосу не лише у Тернополі, а й за його межами. Чи поставить крапку в історії рішення суду, знає наша журналістка. Цьогорічну зиму люди, що проживають на вулиці Орлика 4, запам'ятають як таку, що об'єднала сусідів. Хоча нині, кажуть, болісно згадувати ті події. Більше 50 дерев у сквері біля храму зрізали будівельники, готуючи майданчик під будівництво багатоквартирного будинку. Люди стояли біля вікон і плакали. Просто плакали ті, хто сажали ці дерева. Ну, невже це можливо, що цей сквер, де гуляють мами з дітьми, де гуляють всі люди, треба зробити Шанхай, забудувати, ущільнити так, щоб неможливо буде взагалі дихати. Боротися із забудовою скверу взялися також разом. Організували групи активістів, які оббивали пороги всіх дотичних служб. Створили групу у соціальних мережах, де просили допомогти боротися із забудовою масиву. Тут всі люди проти того, щоб побудували там дім. Тому що напроти нашого дому, то не дуже добра справа. От подивитися, як той дім побудований, а де темп, яка віддаль. А тут прямо через то і на самому подвір'ї церкви. То так само якесь, я не знаю, хто таке придумав. І тим більше, що церква там, церква така красиво побудована і такий дім дев'ятиповерхи побудує. Сьогодні боротьбу, яка розгорнулася за квадратні метри заочно у місті, називають війною титанів. Інтереси громади відстоює прокуратура міста, будівельників захищає міська рада. Рішенням Тернопільського окружного адміністративного суду від 15 липня задоволено позов прокурора міста. Будівництво житлового багатоквартирного будинку визнано незаконним. Незважаючи на те, що у 1999 році релігійній громаді парафія святих Володимира та Ольги було видано державний акт на забудову земельної ділянки для обслуговування відповідного храму, управління містобудування, архітектури та кадастру у вересні 2012 року видано містобудівні умови та обмеження для будівництва багатоквартирного житлового будинку з приміщеннями громадського призначення. Вказані містобудівні умови суперечать вимогам закону про основи містобудування і не відповідають функціональному призначенню земельної ділянки, яка відображена в державному акті. Це рішення не остаточне, адже у міській раді вже готують апеляцію. Тим не менше, мешканці будинку радіють маленькій перемозі. Кажуть, до будівництва готові, але не такого масштабного. Якщо, наприклад, він продав ту землю, то я так рахую, що на тому місці повинно бути якийсь парафіяльний будинок, якийсь сиротинець, все ж, ну, тільки не житловий будинок. Ціна на фрукти до кінця місяця зменшуватися не буде, зауважують фахівці. Поки що на кавуни, дині ажіотажу немає. Чому не приваблюють ранні фрукти тернополян? Дивимось далі. На ринках Тернополя кілограм кавуна коштує в середньому 3 гривні, а кілограм дині – 7. Наразі баштанних не бракує. Однак краяни купувати не поспішають. Залежить, хто які гроші має. Як для пенсіонерів, то це навіть задорого. Щоб зараз такий час, то задорого. Як хто на що розраховує. За соціологічними дослідженнями, регулярно фрукти вживає лише кожен 10-й українець. Натомість у Європі це найпопулярніший харч. Експерти вважають, що на раціон впливають низькі зарплати. Я ще працюю і пенсію маю, але з кожним разом все гірше. Результати лабораторних досліджень, у яких вказано, звідки привезені баштані і чи немає у них перевищеного вмісту нітратів, мають бути у кожного продавця. Нині у Тернополі торгують кавунами з Херсонської та Миколаївської областей.
кажуть, що баштаних цьогоріч значно менше, ніж торік, тому й ціни не падають. У селі Ладичин Теребовлянського району батько встромив ножа у груди сину. Рана виявилася смертельною. Про це у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в області. Винного у смерті 26-річного жителя села Ладичин Теребовлянського району міліціонери встановили вже за кілька годин після трагедії. З'ясувалося, що життя молодого чоловіка позбавив рідний батько. По приїзду слідчої оперативної групи на місце події було проведено огляд місця події, де відповідно було вилучено знаряддя вчинення злочину, а саме кухонний ніж. Також було оглянуте тіло молодого чоловіка 26-річного віку, де було встановлено травматичні зміни як на обличчі, так і в ділянці грудної клітки у вигляді різаної проникаючої рани в грудну клітку. Правоохоронцям стало відомо, що син залишився з батьком після смерті матері. Життя чоловіків не минало без конфліктів, особливо тоді, коли були нетверезими. Правду ж кажуть, де чарка, там лихо. Так і сталося. Якось пізно ввечері син повернувся додому і застав добряче захмілілого батька у літній кухні. Родичі взялися вкотре з'ясовувати стосунки. Під час цього конфлікту син почав шарпати батька, і батько, не стерпівши, вихопив ножа та наніс удар ножем в область обличчя потерпілого та в область грудної клітки. Власне, з місця події, а саме воно розвивалося на території літньої кухні, потерпілий вибіг і, вже не добігши до території сусіднього домогосподарства для того, щоб покликати на допомогу, впав на дорозі та, власне, помер. Слідство ще встановлює усі деталі конфлікту, а за попередньою інформацією, гострота чергової сварки між батьком і сином тієї ночі завершилася смертю. Підозрюваний дав перші свідчення. За фактом убивства відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Підозрюваний у тяжкому злочині арештований. Триває розслідування. Найактивніший період нападу кліщів припадає на травень-вересень. Власне, саме в цей час люди активно відпочивають на природі, працюють на земельних ділянках і можуть наразитися на небезпеку. Зазвичай наткнутися на кліщів можна у траві, кущах. Як уберегтися від укусів кліщів, цікавилася Ірина Демчук. Кожним роком збільшується кількість територій, де можна потерпіти від укусів кліщів та інфікуватися. В області вже зафіксовані такі випадки. У нас реєструються випадки хвороби лайми. Це небезпечне захворювання, яке переноситься кліщами. Станом на 15.07 в області зареєстровано 26 випадків хвороби лайми. 447 чоловік звернулося в лікувально-профілактичні заклади з приводу укусів кліщами. Хочу ще зауважити, що хвороба лайма, вона не має специфічного такого перебігу, таких специфічних ознак. І нерідко вона проявляється тільки почервонінням у місці укусу. Проте ускладнення, які можуть бути наслідками цього захворювання, надзвичайно складні. Укуси кліщів можуть призвести до ускладнень, зокрема хвороби лайма. Вона вражає шкіру, м'язи, суглоби, нервову систему, серце, селезінку і печінку. Наслідки укусів інфікованими кліщами можуть проявитися не відразу, а через 5-10-20 років. Через відсутність чітких проявів хвороби число виявлених пацієнтів із хворобою лайма складає лише 10-20% від реальної кількості. Фактично, люди протягом багатьох років можуть скаржитися на серце, нирки, не підозрюючи, що причина поганого самопочуття – укус кліща, про який уже давно забуто. Якщо вас укусив кліщ, звернутися в лікувально-профілактичний заклад, по першу чергу, для того, щоб видалити цього кліща фахово, а надалі провести превентивну антибіотикотерапію. Ця антибіотикотерапія, вона попередить багато тих небажаних наслідків, які можна набути, якщо інфікуватися збудником лаймбореліозу. Медики наголошують, слід бути обачними і захищатися від небажаних укусів кліщами. Вирушаючи на відпочинок, бажано одягати світлий одяг, залишати щонайменше відкритих ділянок тіла і обов'язково час від часу оглядати його. Групою ризику в першу чергу являються діти, які під час канікул дуже багато часу проводять на природі. Діти, які відпочивають в оздоровчих дитячих закладах, вони не завжди звертають увагу на те, що їх укусив кліщ. Не завжди про це розказують дорослим, батькам і медичним працівникам. Тобто, батьки, будьте уважні, розпитуйте своїх дітей, чи їх укусив кліщ, чи були такі випадки. І якщо такі випадки все ж таки були, необхідно обов'язково звернутися в лікувально-профілактичні заклади.
Слід пам'ятати, після інкубаційного періоду, який може тривати до 2 місяців, у постраждалих від кліщових укусів з'являється невелика червона пляма, що швидко збільшується, з'являються перші симптоми, схожі до застуди. Згодом хвороба переходить у серйознішу стадію. Підчепити кліща можна не лише у лісі, а й на дачі, в парках і навіть від перенесеного квіткового букета. Укус кліща може завдати великої шкоди, отож будьте обережними на природі. А на цьому у мене все. Побачимось!